Збройні сили України цього року отримають 20 зразків нового озброєння. Про це повідомив міністр оборони Степан Полторак під час візиту на підприємство «Укроборонпрому» у Харківській області. Він зазначив, що держава має перестати ремонтувати старе озброєння і військову техніку та перейти на виробництво нової. Одним із таких зразків стане БТР-4, випробування якого завершують на Харківському заводі імені Малишева. Він помітно відрізняється від попередніх моделей. Чим саме, знає Світлана Шикера. На заводі імені Малишева демонструють новинку – БТР-4. Це перша машина, корпус якої з броні власного виробництва. Зараз завершують випробування. Пройшли іспитання польової стрільбою на полігоні без замічань. І зараз третій етап. Ми повинні пробіжати порядка 500 кілометрів, перевірити мікротріщини і інші характеристики, які заявлені по корпусу БТР. Конструктори кажуть, в останній моделі допрацювали технологію, підсилили броню. Маса конструкторських рішень, які дозволили, во-первых, зберечь екіпаж, усилить защиту екіпажа. Міністр оборони, який побував у цехах, запевняє, військові заводи переходять на новий рівень. Від ремонту техніки до створення БТРів, ракет, танків, систем залпового вогню та артилерії. На Харківському танковому допомагає обладнання з Німеччини та Швеції. Вдалося вирішити головну проблему. Харків'яни тепер самі виготовляють броньовані корпуси для нових бронетранспортерів. Методика, технологія її виробництва є надзвичайно високою, перевіреною, що підвищує значно можливість і живучість наших екіпажів. Я подивився і на броню, яка була вже випробувана, яка пройшла випробування і була обстріляна з різних калібрів, починаючи від 12,7, 7,2. Були здійснені підриви для того, щоб перевірити протимінну захист. Тут же на заводі розробляють тренажери для навчання екіпажів. Невеликий корпус імітує БТР. Справжня панель управління замість вікна – монітор, на якому копія реальних доріг. Це карта міста Авдіївки. Головне – знайти противника, поразити противника, вичислити його і, в принципі, навчитися, як говориться, органам управління, яке є в машині. Вже цього року новий БТР-4 стане на озброєння української армії. У планах розпочати серійне виробництво. Замовлення від Міноборони вже є. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харків.